Це туристичний район Лондона Covent Garden. І саме тут українська дівчина Ліза відкрила своє перше кафе. На цьому постері так і написала: приїхала до Великої Британії нещодавно, втекла від війни. І у такий спосіб хоче віддячити країні, яка її прихистила. Ось таким рожевим, з великою кількістю квітів, 23-річна Ліза Татарина уявляла своє кафе в Києві. Воно мало бути на її улюбленій контрактовій площі. Я ж навіть почала шукати приміщення, де буде моє майбутнє кафе, я прописала меню, я створила рецепти, а потім почалася війна, і я забоялася відкривати під час війни. До минулої осені дівчина залишалася в Україні, сподівалася дочекатися перемоги, та врешті не витримала і поїхала до Лондона. Я почала прокидатися з такими думками, типу, о, я жива, а завтра я буду жива. Тобто, треба бути ментально сильним і стабільним для того, щоб жити під час війни в Україні. Я стоячи подаю людям, які продовжують жити в Києві. Я не змогла. Без діла дівчина сидіти не звикла. Вона з малку любила готувати десерти, а в Києві робила випічку на замовлення. Тож вирішила втілити свою українську мрію в Лондоні. Без жодного досвіду в чужій країні вона взялася відкрити кафе. Відповіді на всі питання шукала в інтернеті. Гуглила, як відкрити кафе в Лондоні, там перше, написати бізнес-план. Як написати бізнес-план? Тобто, отак от було, там, потім там знайти приміщення, я така, ок, де шукати приміщення, ок, знайшла приміщення, які треба дозволи, як отримати той досвід. Просто Google вирішує все. Відкривати кафе в Лондоні в 3 рази дорожче, ніж в Києві. От, в мене цих грошей не було, але так як я вже говорила про інвестиції, планувала відкриватися в Києві, тобто я просто допродала, допітчила ідею відкриватися в Лондоні на підвищення капіталу і інвестицій для кафе. Весь декор та навіть ремонт тут зроблений Лізою власноруч. Вона і стіни фарбувала, і плитку клала, знову ж таки, з допомогою інтернету. Самі це все вимивали, тобто тут була кебабна, це треба було цей жир, цей бруд, це все винести, відмити. Жахливо. Вся команда кафе – втікачки від війни. Навіть зробили спеціальне попередження для клієнтів. Не судити їх строго, бо англійську досі вивчають. Дякуючи нашим відвідувачам, які, незважаючи на те, що ми не маємо досконалої англійської, все рівно пробують нам пояснити, говорити, питають, як ми, воно йде краще. Це як практика. На стінах, окрім карти України, картини української художниці. На прилавку – букет з бавовни. А в меню скоро має з'явитися вино з-під Херсону та з Одеси. Це мені дуже цікаво взагалі показувати українську культуру, бо, наприклад, український чай карпатський – це просто наш бестселер. У нас прям приходять британці пити український карпатський чай. І це круто. Також Ліза збирається підлаштуватися під смаки британців. Вони дуже люблять моркву, наприклад, carrot cake, і хочеться зробити щось для них, але не такий типовий carrot cake, до якого вони звикли, бо я його не люблю, а щось мусове, можливо, з якимись пряними травами, ну щось цікаве. Сама Ліза веганка, тож у випічці не використовує яєць, а ще її десерти без глютену, тобто без пшеничної муки та без білого цукру. Такі заклади – велика рідкість навіть у Лондоні. Я хвора целіакією, тому мені потрібно шукати лише безглютенові продукти постійно. Отже, я шукала безглютенові пекарні у цьому районі і побачила цю. Вона виглядала так мило, що мені не терпиться спробувати. Також я побачила, що це українське кафе, і мені захотілося підтримати його. Ліза зізнається, що якби знала, наскільки важко почати власний бізнес в чужій країні, ніколи б не наважилася. Але точно ні про що не шкодує. У мене зараз стоїть ціль відкрити другий Cream Dream – рожеве кафе на контрактовій площі. Я таки відкрию. Я просто так не відступаюся. Тобто, після закінчення війни я приїжджаю в Київ. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».